Дивіться сьогодні у випуску. У Кривоморозі нуль нових випадків COVID-19 за останню добу. А от загалом по Україні кількість хворих збільшилась. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстровано в Харківській області – 49. Сервісні центри для водіїв запрацювали, але з обмеженнями. На сьогоднішній день змінена трошки процедура запису до сервісних центрів з метою отримання сервісних послуг. Антивандальні зупинки з'явилися у Кривому Розі. Все время кто-то что-то делает. Ну, сколько этих остановок разбомбили. Зачем, спрашивается, тут непонятно. Про це та інше дивіться далі. Новини середи до вашої уваги. Про актуальні події міста та країни далі. Для вас працює Владислав Новіков. Збанкрутів, значить, віддав банк державі. Верховна Рада ухвалила скандальний банківський закон, відомий як антиколомойський. За відповідне рішення проголосувало більшість нардепів. Цей законопроект був головною умовою продовження співпраці України з МВФ. Він гарантує невідворотність виведення банків з ринку, тобто у разі його банкрутства, навіть якщо його реанімувати, він у жодному разі не повернеться колишньому власникові. Рішення про виведення фінансових установ з ринку прийматиме НБУ, а його законність контролюватиме ФЕМІДА. Крім того, документ передбачає для держави більше можливостей проводити націоналізацію банків. А це означає, що ліквідувати їх відтепер можна швидше та легше. Вперше з початку епідемії за останню добу у Кривому Розі не виявлено нових випадків захворювання на COVID-19. Кількість хворих по місту залишається незмінною, а саме 174 людини, ще більше сотні ПЛР-аналізів перевіряються. З усієї кількості хворих всього 57 чоловік лікуються в інфекційній лікарні, ще троє у сьомій, 12 з них у важкому стані і 8 у реанімації. Зазначу, по Україні картина менш втішна. За останню добу підтверджено 402 випадки захворювання на COVID-19. Це на 37 більше, аніж днем раніше. Побороли вбивчий вірус за добу 343 особи. Усього за період епідемії 3716 українців, з яких 18 криворіжців. Не обійшлося і без втрат. 12 травня COVID-19 забрав життя 14 українців. Всього за весь час майже 500 людей. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстровано в Харківській області – 49, в Чернівецькій області – 48 та в Винницькій області – 48. Також місті Київ – 30 випадків. Обмежений доступ до приміщення, обов'язкова дистанція між відвідувачами та захисні маски на обличчі. Після вимушеної паузи до роботи повернулись сервісні центри МВС, де можна отримати та обміняти старі водійські права, зареєструвати транспортний засіб, отримати номерні знаки, скласти іспит на знання ПДД тощо. Проте не все так гладко в роботі держустанов. На що скаржаться відвідувачі, дізнавались наші кореспонденти. Одна людина на 10 квадратних метрів. Відстань між людьми не менше, ніж 1,5 метри. Обов'язкове носіння захисної маски. Такі нові реалії надання послуг в сервісних центрах МВС, що відновили свою роботу з 12 травня. Проте це не єдині новації в роботі держустанови в місті. Діджиталізація добралась і сюди. На сьогоднішній день змінена трошки процедура запису до сервісних центрів з метою отримання сервісних послуг. Тобто на сьогоднішній день для того, щоб отримати послугу у сервісному центрі МВС, необхідно пройти реєстрацію в електронній черзі через сайт головного сервісного центру МВС або за телефоном регіонального сервісного центру МВС в Дніпропетровській області. Для нашої області це телефон 056-720-97-50. Саме через телефон Руслан Софіївки і хотів записатися на прийом. Проте, за його словами, це йому не вдалося. Термін дії водійських прав закінчився, тож довелось приїхати до центру, щоб хоча б спробувати особисто записатися. Каже, можливо, лінія перевантажена. Так як у мене 11 числа закінчились права, я прийшов записатися на запис. Нам дали номер телефона. Но номер телефона не відповідає.
Ну, на какую бы мы ни звонили, он не отвечает. Мы простояли уже, можно сказать, больше часа, никто не отвечает, и они гарантий никаких не дают. Как это все будет происходить? Звоните на номер телефона, и все. Вот я набираю номер телефона, я уже набрал, наверное, 160 раз, если не больше. Ніхто не бере трубку. А если ведет вызов, просто никто его не берет, и все. Зранку в центрі послуг по вулиці Бикова нелюдно. Керівник сервісного центру каже, тільки за перший день після відновлення роботи їх установу відвідали 70 містян. Всіх запити були пов'язані безпосередньо із карантинною паузою в роботі центру. І доступ до приміщення можливий за умови саме попередньої реєстрації. Заходи, які передбачені карантином, виконуються. Дистанція, яка передбачена заходами, дотримується. Доступ до сервісного центру здійснюється лише за попереднім записом. В установі кажуть, сподіваються, що всі нинішні негаразди мають тимчасовий характер. І в разі подальшого послаблення карантинних заходів робочий процес нарешті нормалізується. Як це було раніше, до вимушеної паузи. Олександр Фефілатів, Олег Нікітін, Перший міський. 3 мільйони з гаком коштуватиме місту сквер біля міськвиконкому. Про це стало відомо з сайту державних закупівель «Прозоро». Замовником виступив департамент розвитку інфраструктури міста. За ці гроші планується капітальний ремонт та реставрація фонтану, сходинок, установка пандусів та облаштування прилеглої території. Завершити ці роботи переможець тендеру має до 1 листопада цього року. Зазначу, ремонт головного фонтану міста почали ремонтувати ще минулоріч. На це з міського бюджету було виділено більше 1 мільйон гривень. Не поділили дорогу вранці 13 травня на Нікопольському шосе в районі однієї АЗС неподалік від мікрорайону Східний-1 зіткнулись «Шкода Фабія» та «Шевроле». За словами водія останнього, він їхав в напрямку мікрорайону Східний. Перед ним «Шкода» зупинилась на розворот навпроти АЗС. Проте поворотник водій чеха увімкнув занадто пізно. Водій «Шевроле» намагався уникнути серйозного зіткнення. В результаті інциденту в чеського авто розбита передня ліва фара та бампер, а в американця – права передня фара та частина бамперу. В «Шевроле» спрацювала подушка безпеки на місці працювали 2 екіпажі патрульної поліції. Пошкоджену Фабію увезли на евакуаторі. Боротьба з вандалізмом у дії. У Кривому Розі почали встановлювати сучасні зупинки. Про це повідомила міська інспекція з благоустрою на своїй сторінці у Фейсбук. Перші 3 вже з'явились в Інгулецькому та Довгинцівському районах. Зупинки антивандальні, виготовлені з загартованого скла та сталі. Їхній дизайн розроблював Інститут розвитку міста, а саме відділ просторового розвитку та урбаністики. Все время кто-то что-то делает. Ну, сколько этих остановок разбомбили. Зачем, спрашивается, тут непонятно. Тут, може, и не будут, потому что тут молодежи мало. А от там на городі, там кошмар. Головний годинник міста почали переодягати. Нині у процесі демонтаж новорічної композиції, а далі встановлення нової квіткової. Цим займатиметься комунальне підприємство «Сенсервіс». Крім того, з циферблату демонтували стрілки. Їх мають відремонтувати та встановити на місце. Побачити оновлений квітковий годинник містяни зможуть вже наступного тижня. І наразі це всі новини. Для вас працював Владислав Новіков. Бережіть себе. До нової зустрічі.